у нас будет уже на экзамен, у нас будет залик. А уже бросит. Да-да, чую, слухаю. Будь ну, ласка. Люди просят. Да. Ну, тут заходят люди, просят впустить, кажут. Ну, зараз я бачу, да, бачу. Прийняти всіх. Дмитро і далі. Кислого немає? Підключаємо. Підключаємо. А, він тут. Він вже тут, все добре. Все добре. А, ну, дивіться. Ще що у нас буде спрощено? Спрощено у нас буде більш лояльне прийняття екзамену. Звичайно, він буде як залік. У нас багато часу ми витратили на таку вимушені канікули. Хтось, може, вже в нашій групі буде вчитися, так сказати, в асинхронному режимі, хтось, може, взагалі піде в академвідпустку. Ну, такі сумні події у нас творяться в країні. Ось. Але ж тему я хочу, щоб ви знали, і більш того, мені дуже здається, що вас це може зацікавити, як професіоналів, як в сфері безпеки, так і в сфері інформаційних технологій. Сьогодні я вирішив для розгону взяти таку тему із технології роботи з великими даними, як візуалізація. Візуалізація мереж. Ми з вами мали останню лекцію, присвячену комплексним мережам, комплекс нетворкс. Значить, і логічно, мали ще проходити деякі теоретичні теми, але логічно і для розбігу, так, після вимушеної перерви, зайнятися чимось практичним, цікавим. Я скажу, що існує багато систем роботи з великими даними мережевими, а мережеві дані завжди великі, тому що кількість зв'язків, ви знаєте, може бути дуже великою. Якщо N – це кількість вузлів, то можлива кількість зв'язків або ребер в такому графі може бути N на N-1 пополам. І це вже квадратична складність. Ну, якщо вважати, наприклад, що в інтернеті там десятки мільярдів сторінок. Ні, там тисячі мільярдів сторінок вже. Так якщо би було між всіми зв'язок, то ви розумієте, це було б 10, якось там 25 степені і ще більше, мабуть, вже зараз. Це страшне. Ну, нас виручає те, що ці мережі не є такими вже щільними, що вони є розрядженими. Ось. І є субади, які дозволяють працювати з дуже великим кількості даних таких, вузлів і ребер. А насамперед ми будемо вивчати на наступному занятті, роздивлятися систему Neo4j. Це графова база даних. Але ті, хто роблять такі важкі бекграунди, такі важкі СУБД, вони не завжди спілкуються у інтерфейсі користувача. Інтерфейс користувача для таких великих вчених і технологів – це не перша справа. І ось вони радять використовувати для локальних візуалізацій локальні такі програми. Доходить до того, що є бібліотеки. Вибачте, будь ласка, що перебиваю. Можете, будь ласка, ще студентів пустити, пишуть, що в черзі стоять до вас. О, є такі. Прийняти всі. Угу. Бачите, дякую. Бачите, та птиця розмовляє, наче не дивиться, глухар, так? Зустрілися зі студентами і вже щасливий, що можна розповідати свою улюблену тему. Ось. Ну, вроде, мабуть, я їх вже запустив сюди.
Мабуть, я їх вже сюди запустив. А з вами можу говорити, що що можна сказати вам? Що ось такі програми візуалізації даних користувальницьких досить багато. Але відомих у всьому світі я можу сказати, що є такі social networks аналізатор, звичайно, соціальних мереж, така програма називається. Ще декілька програм. Їх короткі рев'ю, таке коротке з цих програм. Є такий підручничок, у мене на сайті можете знайти. Я і Супач написали програму, такий підручничок невеликий по візуалізації. Але, значить, для того, щоб візуалізувати дані у веб-середовищі, ну, як сервіси, як вимежування мікросервісів, існує бібліотека така D3JS. Це вона бібліотека для JavaScript. Я її користуюся з великим задоволенням у великих мережевих проєктах. Але для деталізації, для роботи персонального користувача, для настільних комп'ютерів на цей час все ж таки лідер – це програма Gephi. І ми сьогодні будемо роздивлятися, як її встановити, як її можна використовувати, і як за її допомогою можна ще й робити не тільки візуалізацію, але й аналіз даних. Тобто можна аналізувати дані, можемо потім написати програми, щоб визначити там PageRank, або щоб визначити HITS, які ми майже вивчали на попередній лекції 22 лютого. Ось вона це може розрахувати. Вона розраховує показники модулярності, середню ступень і ще низку параметрів, як окремих вузлів, так і всієї мережі взагалі. І ну, саме перейдемо до опису цієї програми і як я власне її користуюся. Наприклад, мені треба було для Держспецзв'язку зробити деякі дослідження, що стосувалося кібербезпеки. Я його зробив вчора ввечері, в мене не було часу навіть ретельно готуватися до цієї лекції, але ж в мене були матеріали. Так ось я також застосовував, це свіжак, застосовував цю програму, щоб будувати мережі взаємозв'язків джерел інформації, які поширюють правдиву, неправдиву, фейкову інформацію, які забиваються один одного. Це все цікаво. Зараз у нас іде війна не тільки в фізичному просторі, а й в кібернетичному. І інформаційного простору. Ось ця програма – це наша також. Я скажу, що програма, яку ми будемо сьогодні розглядати, це програма з відкритим кодом. Ну, і вона розробляється колективом розробників. Я колись, пару років тому дивився на цей колектив, мені здається, я бачив і китайців, і українців, і американців, звичайно, весь світ працює над цією програмою. Вона така модульна, вона містить плагіни, їх можна розробляти будь-хто, хто зареєструється. І в мене були деякі ідеї з візуалізації, так ніхто з моїх студентів не взявся. В мене була ідея візуалізувати мережі, в яких є феномен клубу багатих, як деякий такий равлик. І ну, ми зробили ще наше такого укладання при візуалізації. А треба було війти в систему, зареєструватися, взяти повноваження деякі, API виконати і зробити програму обґрунтування. Така робота була. Ну, це все можливо.
Ця програма за ліцензію, яку ви бачите на екрані, це GNU, General Public License V3, знаходиться за адресою gef.org. Будь-хто може скачати цю програму і працювати, як в середовищі Windows. Я вважаю, що це вона найгарніше налаштована саме під Windows, так і Linux, ну і Mac, і так далі. Чому? Вона написана там Java основа, і щоб вона працювала гарно, треба ще встановити якусь там версію Java, я не пам'ятаю якої, тут написано 7 і вище, щоб вона все працювала. Ну, тобто, ми, якщо на комп'ютері немає такої джаби, програма просто не запуститься, вона розкаже про це. Вона має інтерфейс, локалізована. Коли я був в Китаї, я працював з нею на китайською мовою. Вона є англійською мовою, російською, чеською, але я не бачу, може, і українську. Я не бачу, якщо чесно. Це про інтерфейс іде, а відображення будь-якими мовами, навіть коли ми робили якісь біблійські дослідження, то і стародавні мови, там іврит якийсь там, вона відображала досить гарно. Ось коли ми зайдемо на програму, за цією адресою gef.org, ми побачимо щось подібне. Цю картинку я збирав, звичайно, десь рік тому. Вона може змінюватися, але все одно там є велика така кнопка. Кнопка «Download». Ось ви можете на неї натиснути. І ці розробники – це консорціум таких людей, які це роблять безкоштовно. Мають великі амбіції, кажуть, що вони хочуть зробити гефі як фотошоп, але для даних, для мережевих даних, для мереж. Ось такі в них амбіції, і вони, я скажу, як якийсь там науковець, що на наукових конференціях вже років 10, як основні презентації все ж таки йдуть з цією програмою. Щоб завантажувати і працювати з програмою, треба мати можливість завантажувати десь зовнішні мережі, які створені іншими способами, які якось представляються. Є найпопулярніший інтернет-середовище, це формат JSON, пов'язаний з JavaScript і так далі, обмінник даних сучасних. Ось вона це може. Вона може працювати з форматом GraphML. Це такий надзвичайний формат, надзвичайно популярний. Приклад даних в форматі GraphML приведено нижче. Ну, це такий різновид XML формату. XML ви знаєте, мабуть, яка описує графову структуру так, як треба її описувати для нас, математиків прикладних. Вона описує множину нод, вузлів і пише їх ідентифікатори, а також множину ребер. Пише ребро таке-то, звідси йде, туди-то йде, все. Ну, ще можна уточнювати цей формат, мабуть, вагою ще кожного ребра, але це вже деталі деякі. Інтерфейс користувача. Ось коли ми цю програму запустили, то у нас буде три такі вкладинки головних. Вони звуться в нас, будуть зватися інтерфейсом користувача. Ну, тут трохи зміщено послідовність. Звичайно, коли людина завантажує якісь зовнішні дані, вона одразу попадає на таке поле граф обробка даних.
І там ви бачите якісь крапочки, це вузли і зв'язки між ними. І вона може руками додавати там, в ручному режимі додавати якісь там дані, малювати, красити, фарбувати. Ну таке. Далі йде лабораторія даних. Це такий собі вбудований Excel, ну такий собі табличка. І така табличка, в якій є дані, їх значення. Цю табличку можна модифікувати якось, додавати нові дані, викреслювати непотрібні дані, поєднувати там щось і так далі. Це лабораторія даних. І режим попереднього перегляду, ну, насправді, це і є перегляд остаточного продукту візуалізації даних. Там, де ми можемо допрацювати дані, понадписувати, вибрати формат надпису, вузлів, робити деякі естетичні там посилання, стрілочки там всякі, ще все можна. І ще експортувати, ну, як я би сказав, не дуже мені це сподобається, як вони там експортуються, але в форматі PDF, PNG і SVG. Ну, зазвичай я використовую експорт формат PNG, звичайно, але дуже часто я просто роблю образ екрану, якщо в мене екран великий, такий красивий. І цей образ екрану обробляю якимось фотошопом, і щоб ставити в заключний звіт. Тобто в нас є і три основних розділи цієї програми. Вони охоплюють множину вкладок, які дозволяють користувачу реалізувати окремі функції. Ну і давайте глянемо далі. Ось лабораторія даних. Я не дуже тут детально все показано, але кожній ноді, кожному вузлу притаманні деякі параметри. Ось ці параметри, ну, перш за все, це його ідентифікатор, як він там в системі називається. Друге, як він підписується, лейбл. Ідентифікатор інколи, ну, у мене в більшості випадків співпадає з тим, як він підписується, але ж, звичайно, це не обов'язково. Далі йдуть деякі параметри, які розраховуються по цьому графу. Наприклад, degree, тобто ступінь вхідна, ступінь вихідна, якщо в нас ребра спрямовані. Якщо ребра не спрямовані, то їх не буде, звичайно. І кожний параметр кожного вузла, а їх може бути дуже багато, ми покажемо, як їх добувати, ці параметри. Треба виконати деякі зусилля прикласти невеличкі, відкрити вкладинку і натиснути на кнопку. І отримати, наприклад, там, значення PageRank цього вузла. І ось якісь такі, ну, не дуже з точки зору, але універсальні засоби маніпулювання цими даними. Там можна сортувати всередині поля, там, видаляти, додавати, поєднувати, щось таке. Ось цей режим лабораторія даних. Наступний режим обробка даних. Припустимо, усі дані про мережу спочатку переглядаються в вікні обробки даних, якому Гефі забезпечує первинне представлення досліджуваної мережі. Первісний вигляд мережі може бути примітивним, але потім з цим представленням, з цим видом, поданням проводиться спеціальна обробка. Ось ми бачимо, може, завантажили якусь мережу, і ось вона не сортована якось так, у дикому вигляді, так на нашому екрані виглядає. Але її можна привести до шляхетного дуже вигляду. Вікно попереднього перегляду дозволяє користувачеві налаштовувати різні атрибути, які були створені у вихідному вікні графіку. Тут можна налаштування мітки вузлів,
вибити шрифти, розмір, колір, контури тощо. Ну, зовнішній вигляд вузла також задається вказанням параметрів. Зовнішній вигляд ребер також задається. Можна зі стрілками показувати, можна без них. І у цьому ж окні попереднього перегляду є можливості експорту. Ось це не... Це вже красивіше, ніж те первинне представлення. Наприклад, вчорашнє моє дослідження, як представлені зв'язок джерел, полка обере інформацію з певного приводу там, інформаційного. Це привод був пов'язаний з інформаційною атакою на дві країни, на нашу країну і на Китай. Ось вони так друг один у одного передавали інформацію, правда, вивчали. Бачите, вже так наглядніше, ніж було в першому випадку. Можна фільтрувати інформацію. Наприклад, якщо в нас дуже багато дуже невеличких маленьких вузлів, які підписані дуже великими словами, а вони нам не суттєві для загального представлення, можна відфільтрувати на назви інших, назви зайвих вузлів, якщо ми це вважаємо. Гефі надає множину вторинних кладок, які оточують робочий простір, вікно режиму, дозволяючи користувачу виконувати дії на графіку без необхідності перемикання між деякими вікнами. Серед них вкладка фільтрації – це те місце, де застосовується ряд критеріїв для скорочення розміру досліджуваної мережі, щоб отримати краще уявлення про неї. Якщо мережа велика і щільна, то в ній важко орієнтуватися. Фільтри надають необхідні інструменти для систематичного дослідження графіка, пошуку найбільш важливих параметрів та особливості графіку. Я скажу, що у режимі перегляд, якщо ми повернемося до нього, то можна побачити. Чи можна побачити, чи ні, детальність предпросмотру, там називається, детальність попереднього перегляду. І також можна фільтрувати і вилучати несуттєві зв'язки і за замовченням там 100% та детальність у куту, тому над цифрою 9 є такий собі інструмент, який дозволяє тягти його і зменшувати ту детальність. Інколи я цим користуюся, це дуже непоганий навіть засіб кластеризації мережі, тобто розбиття її на декілька частин, коли можна так протягнути, що мережа буде втрачати зв'язність, і ми отримуємо дві вже компоненти, два великих кластери, або не дуже великі. Це я так шуткую. Якщо повертаємося до фільтрації, то ця вкладинка в режимі обробка даних знаходиться у верхньому правому вікні. Там є статистика і фільтри. Тут бачимо дві таких вкладинки. І статистика дозволяє виходити на ребра, на всілякі атрибути. Ну і вкладка статистика. Вкладка статистика – це найважливіше тут, вкладка для дослідження. Ось що, чи ми можемо поміряти для всієї мережі і для будь-якого вузла. Середня зважена ступень, діаметр графа, плотність графа, показник HITS, а там є HUB і BITWENESS, якщо пам'ятаєте. Модулярність, PageRank. Ну і так далі. Можна брати статистику за окремим вузлом, можна брати статистику по ребрам, довжину путі, ну і так далі. Що я сам ніколи не використовував, але можливо це дуже цікаво буде, це дослідження динамічних графів і параметри динамічних графів. Ну це окрема тема, вона мені не вивела. І ось, коли в нас є граф, в тому первинному вигляді він, звичайно,
не дуже добре не дуже добре представляти на вставляти. Тому треба так переставити вузли, щоб було видно його структуру, було видно його кластери можливі, щоб воно було укладено рівномірно, ну, якщо це треба. То існує багато алгоритмів перестановки на площині цих вузлів графу. Вони називаються алгоритмами компонування, укладки. Ну, кажуть, дозволяє ідеальне розміщення, але що таке ідеальне, для кожного випадку може бути своїм. Тому і алгоритмів багато. Я дуже полюбляю алгоритм Фрухтермен-Райнгольд. Може, це фамілія, людина з фруктами, чисте золото. Ну, таке. Це може фамілії двох людей, німців, звичайно, які цей алгоритм зробили. Полюбляю OpenRD алгоритм, полюбляю алгоритм Юфень-Ку. Він дозволяє дуже непогано дослідити маленькі такі структури мережі. Щоб розташувати мережу на площині, а це така геометрична наука, вона зазвичай, хто цікавився, застосовує і принципи фізики, і принципи механіки, там якісь пружинки якісь застосовуються, ну і інше, гравітація, там щось таке. Але в кінці, в остаточному вигляді, ось укладка робиться, звичайно. Значить, не всі програми, що вам потрібні, тут можуть бути. Може, щось таке екзотичне треба встановити, чого немає в базовому конфігурації. Тому можна перейти в режим сервіс-плагіни і там взяти додаткові модулі, що вже розроблені, якщо вони існують. Якщо ні, можна пробувати розробляти свої, але це не для всіх. Ось приклад, як там інсталюються нові плагіни. Треба знати, треба читати документацію, що нам треба. І якщо це реально треба, і це не є в ядрі ГЕФІ, то можна вже, тобто вже не встановлено, то можна спробувати встановити і виконувати далі роботу. Вона вже буде деяка унікальна з вас. Ну і до праці, до роботи, як створити граф ГЕФІ. Звичайно, якщо це інструмент на персональному комп'ютері, то це можна зробити в режимі обробка через інтерфейс граф, ну, вручну. Створювати окремо, взяти ще нема графу, створити проєкт, в рамках цього проєкту починати малювати точечки, крапочки, поєднувати їх ребрами, зафарбовувати, змінювати розмір і так далі. Можна це робити через лабораторію даних, той режим, що я показував, взяти той шип, ту таблицю таку велику, і ну, вона може бути спочатку ніяка, пуста, і починати туди добудувати нові ноди і показувати, з ким вони пов'язані. І таким чином через лабораторію даних можна, не глядячи на результат спочатку, створити в матричному вигляді цю мережку, потім перейти в режим обробки і побачити цю мережу, як ми її створили. Це можна зробити через лабораторію даних. І, звичайно, через експорт даних із зовнішнього файлу. Ось коли ми працюємо з надвеликими масивами даних в надпотужних СУБД, наприклад, Neo4j, то ми можемо фрагменти цих даних
завантажити в якомусь форматі проміжному, а потім експортувати. Такий універсальний засіб експортування зараз все ж таки, незважаючи на те, що множина форматів, там була, я показував, і графі Мейлі, там і так далі, там дуже багато різних форматів, дуже часто застосовується звичайний формат CSV, який всі пам'ятають і знають по Excel. Тобто в торванті CSV це дуже зручно можна зробити декількома способами. Один з них я покажу зараз. Ну, створення графа через інтерфейс граф. Ось у нас є режим обробка. В режимі обробка є підрежим такий граф. Робоча область, обробка, в рамках якої можна створити новий граф. Для цього досить активізувати новий проєкт і скористатися інструментами, позначеними в правій частині вікна. Ось там в правій частині вікна є деякі інструменти, які нам дозволять малювати, створювати. Для ручного нанесення вузлів за допомогою власних інструментів Ефісу слід скористатися кнопкою олівець для малювання, вибравши місце на екрані олівцем. Для малювання можна нанести нові вузли за допомогою інструменту меню розмір, піктограма розмір графа. Можна збільшувати їх, робити великими, маленькими. За допомогою вибору інструменту олівець для малювання ребер розставляються ребра. Спочатку робимо клік миші, перебуваючи на початковому узлі, а потім на вихідному. Після розстановки ребер можна перейти і в режим розфарбування піктограма фарбу. Ну так, ну, звичайний інструмент. Такі інструменти роблять, мабуть, на першому курсі, на першому-другому курсі при вивченні прикладної математики. Ось лабораторія даних. Ми можемо ID, можна вводити вузли, виділяти, давати існуючі, робити якісь. Ну, а потім перейти до ребер і формувати ребра в такому абстрактному вигляді. Експорт даних із зовнішнього файлу. Значить, те, що тут написано, можна сприймати, можна не сприймати. Чомусь у мене не пішло вчора, і я зробив, звичайно, я зробив такий файл, назвав його також CSV, писав вузол1, вузол, кома, не кома з крапкою, а просто кома, вузол2, кома, я писав третє число, це вага зв'язку між першим і другим вузлом, якщо вона була. Якщо не було, писав завжди одиничку. І так множину таких величин задав, назвав CSV, завантажив, але можна і так спробувати, але треба правильно назвати тип даних. І цю роботу я здійснював якось рік або два роки тому і отримав ось таку мережку. Ось таку мережу я отримав. Експорт даних із графа CSV файлу. Це основний такий метод для нашого програмування. І я розповім той формат, що блакитним кольором всередині. Починається запис крапкою кумою. Далі йде лейба, мітка першого вузла, що застосовується в нашій мережі, крапка з комою, другу, третю і останню. Наступні рядки виглядають таким чином. Перший рядок. Повтор йде node1 і далі, як у грі «Морський бій». Вважається, що кожний вузол сам собою не зв'язаний, тобто нуль. Далі, як нод 1 пов'язаний з нодом 2, одиничкою, наприклад.
там є зв'язок. Далі нод 1 пов'язаний з номер 3 нулем, нод 1 пов'язаний з вузлом 4 одиничкою, тобто є зв'язок, і з останнім не пов'язаний. Ну і так далі по всім вузлам. Тут, наприклад, написано, що наведений вищий файл можна підготувати в програму Excel, після чого зберегти його у форматі CSV. Ну тут треба попілкуватися тим, що в гепі необхідна крапка з комою, а у стандартному CSV там кома, тобто треба, щоб була крапка з комою. Тоді цей файл можна завантажити і вже працювати як звичайно. Ну, компонування, після того, як ми зробили граф, його треба якось укласти. Для цього є спеціальна вкладка, ми її бачимо вже, будемо бачити. Ну, назва алгоритмів. Назва алгоритмів, ви бачите. Якщо мережа змінюється якось у часі, то інколи, наприклад, ви взяли і видалили якийсь вузол за допомогою лабораторії даних, то ви можете і змінити навіть алгоритм компоновки графу укладання. Ну, взяли тестовий граф, який ми там завантажили, застосували метод Фрухтерман-Райнгольд і отримали ось такий граф, такі 5 вузлів, такі так пов'язані. Після цього можна перейти в режим перегляд, знайти в лівій панелі параметри виведення найменування вузлів, пункти мітки вузлів, відображати мітки по партійний розмір, розмір шрифту, 3 взяли і так далі. І натиснули клавішу «Оновити» і отримали малюнок такий ось. Гарний малюночок. Якщо зв'язки в цьому малюнку не спрямовані, то малюється 2 зв'язки туди і сюди. Ось так ми бачимо, робиться. Далі, приклад, який береться з самого ГЕФІ, там є контрольний такий приклад. Les Miracles, якщо знаєте, це французькою мовою. Роман «Знедолені», і там показано, як пов'язані всі 77 персонажів цього роману. А як, кого я пам'ятаю? Там Жан Вальжан і Гавроша я пам'ятаю. Більше нікого. Я в дитинстві читав цю книжку. Але там є між ними 254 зв'язки, тобто вони сумісно там десь зустрічаються, щось роблять разом. І є такий граф. І цей граф можна завантажити при завантаженні ГЕФІ. І він відразу буде відображуватися ось таким чином, у кольоровому вигляді. А як вони досягли цього? Це можна, може вони руками це зробили в режимі обробка. Може, це було зроблено якось програмно. Ось ми будемо зараз порушимо це укладання, порушимо це кольорове зображення, прийдемо до первинного графу і будемо робити, знаходити цей результат якось за допомогою тих засобів, що є в ГЕФІ, і продемонструємо, як воно працює. Але це буде після невеличкої перерви в 5 хвилин. Чуєте мене? Алло? Так, чую. Так, чую мене. 5 хвилинок. Не можна не виходити. Зараз в Україні дали в Зумі необмежені права, тобто ми можемо працювати, не витрачаючи коштів. Не витрачаючи коштів, ми можемо працювати необмежено. Тому я просто виключу звук.